Столична книгарня «Сяйво книги» перетворилась на справжній волонтерський штаб. Тут для поранених бійців збирають речі, які потім разом з волонтерами передадуть до шпиталів на Донеччині. І це не єдина благодійна ініціатива книгарні. Деталі в нашому сюжеті. Складське приміщення книгарні зараз нагадує невеличкий волонтерський штаб. Фахівчиня зі зв'язків із громадськістю Надія Кібенко каже, організували збір речей для поранених військових, бо одяг, у якому їх привозять до лікарень, медики просто розрізають та викидають. Тож для подальшого транспортування поранених речей просто немає. Це все почалося з того, що до нас звернулися волонтери, кажуть, що ось на Донеччині є госпіталь, туди звозять тяжко поранених хворих, часто без свідомості. Тобто ми тепер збираємо декілька тижнів речі, волонтери нам допоможуть їх звідси вивезти, доставити туди безпосередньо. Пані Олена раніше допомагала нашим військовим донатами, та коли дізналась, що у книгарні організували такий збір, долучила до нього всю свою родину. Я принесла футболки, спідню білизну, тепленькі куртки. Це речі мого зятя, все чистеньке. Але шкода, що джинси не можна приносити. Пізніше ще зять принесе теплі куртки. Одяг приймають будь-яких розмірів, головне, аби він був чистий. Серед необхідного, кажуть працівники, зараз теплі кофти, штани, шкарпетки та верхній одяг. Речі можна принести прямо до книгарні. Організатори акції кажуть, що люди приносять навіть ті речі, яких немає у списку необхідних. Там нам поприносили і щітки, і бритви. Ну, одним словом, тобто люди, що вони думають, вони цим можуть допомогти, вони нам приносять. Ну, це все залюбки доставили. Ще одна ініціатива, яку організували у книгарні – буккросинг. На спеціальній полиці тільки сучасні автори, серед них є і українські. Надія Кібенко каже, що у такий важкий для країни час важливо, аби літні люди мали можливість читати сучасну літературу, слідкувати за новинками та обговорювати улюблені книги. Тому вирішили створити акцію одним словом. Вся ідея в нас зародилася з того, що прийшов до нас хлопець, і в момент, коли він стояв, розраховувався на касі, підійшов дідусь літній і каже: ось я хочу купити цей блокнот, він коштує скільки, то чи можу я його купити там за меншу ціну? Він каже: давайте я вам його куплю, подарую цей блокнот. І каже: а давайте зробимо разом. Книгу можна тримати у себе, доки не дочитаєте. Після цього її можна обміняти на іншу із спеціальних полиць. Працівники книгарні зізнаються, бабусі та дідусі надають перевагу детективам, біографічним книгам та романам. Також в книзі можна залишити листівку для наступного читача з власними побажаннями, або ж залишити номер телефону для подальшого спілкування. В кожній з книжечок у нас є ось така печаточка, вона була спеціально розроблена для цього проєкту. Ну, тобто не тільки у нас табличка, де описується, що це таке, але і початки, які ставляться в кожну книжечку, і, власне, там, де теж написано, що це такий промінчик світла. Обидві ініціативи триватимуть, доки буде така необхідність, кажуть організатори. Ба більше, скоро у книгарні оголосять ще про 3 благодійні акції. Вікторія Бєлік, Руслан Онищенко, новини «Правда тут».